Сморід і дикий галас чайок – невід'ємна частина цього пейзажу. Проблемі вже більше 10 років. Місцеві мешканці навіть не пам'ятають Самару без цього острову. Причина його утворення – відходи, що їх підприємства скидають у воду. Це проблема Самарського району, тому що з цієї сторони знаходиться підприємство індустріального району, з тієї сторони вже починається Самарський. І пляжні зони, частний сектор вот как раз ощущает и аромат этого острова, если ветер в их сторону, и, в принципе, до них доходят вот эти вот отходы, которые, в принципе, в воде плавают, они никуда не деваются. Декілька років тому острів уже намагалися прибрати. Однак марно. Відходи продовжують групуватися в одному місці на радість риб і чайок. Наразі скупчення гниючих решток – це смердючий айсберг, підводна частина якого – 4 метри вглиб. Повторне утворення славнозвісного острову свідчить про те, що очисні станції деяких підприємств зі своєю роботою не пораються. Кожне підприємство повинно було построїти своє локальне очисне сооруження, для того, щоб в Самару ніхто не робив ніякого збросу. В результаті предприятия, а их где-то порядка 9, по-моему, представили такие письма, типа гарантийные о том, что они выполнили технические условия. Вот. Но если все эти предприятия отчитались, хотя, может быть, немногие, почему? Потому что в этот коллектор могут врезаться кто угодно. Тут, безусловно, кто-то должен же когда-то нести за это ответственность. Я другого не понимаю этого. Потому что я считаю, это экологическая беда. Насосна станція водовідведення номер 81, що розташована біля річки, переправляє стічні води від будинків і підприємств до міських очисних споруд лівобережної станції аерації. Представники міськводоканалу кажуть, утворення острову відбувалося в роки скиду стоків від очисних споруд м'ясокомбінату. Також вони не виключають можливості несанкціонованого скиду промислових стоків інших підприємств. Якщо це підтвердиться, міськводоканал згодний прийняти на насосну станцію додаткові обсяги промислових стоків. У 2014 році еколог Григорій Шматков за завданням міської ради та через скарги містян дослідив склад острову. Острів відходів образован лівневими стоками бумажної фабрики, це однозначно. Тобто вся грязь, яка образується на бумажній фабриці, збрасується туди без всякої очистки. В результаті ці намокші ком'я за багато років образували цей остров. Подтверждается то, что это бумажные, именно сброси бумажной фабрики, анализом этих отходов. Окрім целлюлози, острів складає органіка, яка приманює чайок і розповсюджує навколо неперевершений сморід. Вирішити проблему, на думку еколога, насправді легко. Рішення цього питання в руках хазяїв фабрики. Раз, і в руках місцевих властей, які мають повне право приостановити роботу фабрики. Поки не наведуть порядок. Приостановіть. Не можете навести порядок – закривайтесь. Роки йдуть. Однак місцева влада не поспішає кардинально вирішувати проблему. Ймовірно, про неї просто забули. Тож 9 канал разом з екологами узяв на себе обов'язок нагадати. Аліна Цибульник, Дмитро Большак, Андрій Райський. Новини 9 каналу.